Що? Все смолити. Сонка. Все клас. А що далі? А далі будемо мити.
І вперед. Це зараз. Пече. Раз відстоялось, два рази промити в водички, біленьке, чистеньке м'ясо. І все, чисто руки помиті. Як хірурга. І вперед складай собі в баночки. Береш, складаєш у баночки. Єс. Хорошо, такой его шагнул. Баночки повні. Це собі. Раз, два, три. Склав, ти чувствуєш кожен кусочок м'яса. Щоб на вазі, скільки ти кидаєш туди м'ясо. Бачите, яке нам бив повну баночку, що бачите. Саме головне, саме повну баночку, щоб воно не цей кришки не вдувало. На шашлик. Так, тепер руки витерли. Сипемо сіль. Беремо сіль, чайна ложечка, таку на баночку. Це туди сіль кинуть. Сіль є. Тепер беремо чистеньку водичку. Такого трошки, щоб сіль пішла туди і такого раз, єсть. Трошки, щоб сіль пішла і такого, раз. О. Було солене м'ясо. І сіль зверху, бач? А мені треба, щоб сіль вона пішла по всьому м'ясові. А не зверху була. Ще м'ясо буде в цьому, в солі просовиться, а так воно ось зверху. Бачиш, як воно робиться? А що, хватає в нас кришок? Хватає в нас кришок, дивись. Я вийшов з кадра. Поспішив? Зараз ще буде один. Без сміх, блін.
можеш виключати. Баночки на місці. Водичку. Заливаємо водичкою. Таку. Зараз будемо качати давлення. Таку. Воздуха накачати. Есть. Дивимося, не пускає, не пускає. Градусник. Є. Лопає. Рвем, як мав газету. Накидаємо сюди. Все, склали.
легенько прикриваємо. І процес пішов. Все. На цьому кончилось. Що думаєш? Такого собі. Гри? Градусник. А треба, щоб банки прогрілися, м'ясо закипіло в банках. Ти бери поли. Все, нехай горить. Ну, елки-палки, сегодня. Це закриваємо. Ще шашлика нема, ну йо-моє. Що попало нам? Ого. И будет шашлычок. Нехай ще трошки. Це ми не відкрили. І є тут ще. Ну і.
От класно вийшло. Є що дітям передати і внукам. Буде казати, дідусь зробив тушоночку нам. Ти кажеш, що не повні. Якщо трошки більше повніша вона, ти ось до. Мало цього, тут розстояння воздуха і воно не втягує кришку до кінця. Поняла? Просто бач ці ось десь. Всі втягнуті. Десь. Навіть ніде. А ця ось до. Бо це трошки більше наклали сюди. І вона, виходить, такого. Вона втягнута, все красиво. Будуть їсти. Якщо в торбу покласти. Все.